У центрі Чернівців облаштують більше платних парковок. Відповідне рішення прийняли на сьогоднішньому засіданні виконавчого комітету Чернівецької міської ради. За проєкт рішення проголосували усі присутні члени виконкому. Відтак виконком вирішив погодити паспорти майданчиків для платного паркування транспортних засобів за наступними адресами. Вулиця головна, за номерами 31-35 та права сторона вулиці Гете. Режим роботи майданчика з 9 до 19 години. Зазначимо раніше на цих вулицях можна було паркуватись безкоштовно.